Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Зупинки, павільйони, дорожнє покриття та дощоприймачі. У Павлограді розпочали реконструкцію найдовшої у місті вулиці. Сучасні комунікації, енергоощадні вікна та двері, меблі й обладнання. У Кам'янському триває капремонт медичних закладів. Нагороди за грамотність. У Дніпрі відзначили трьох містян, які краще за всіх написали диктант до Дня Конституції. Зійшли на палубу і підняли вітрила. У Дніпрі пройшла вже шоста регата серед медійників. І про це та інше більш детально. У Дніпрі затримали 22-річного молодика, який влаштував стрілянину 1 серпня в одному із кафе. Про це повідомили у прес-службі Дніпровського районного управління поліції. Конфлікт виник між двома чоловіками. Один з них кілька разів вистрілив у кривдника із травматичного пістолету. Потім сів в авто і поїхав з місця інциденту. Постраждалого із простреленою ногою швидка ошпиталили до 16-ї лікарні. От правоохоронці згодом затримали зловмисника по гарячих слідах в індустріальному районі міста. Його автівці знайшли травматичний пістолет. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу, триває слідство. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Покарали та звільнили з роботи. У Дніпрі заскочили на гарячому водія 59-ї маршрутки. Він кермував автобусом з пасажирами на підпитку. Про підозрілого кермувальника повідомив до поліції дніпрянин. Він розповів, що водій порушує правила дорожнього руху і, ймовірно, нетверезий. Патрульні зупинили маршрутку і перевірили кількість алкоголю в його крові. Алкотестер показав 1,28 проміле, що в 6 разів перевищує норму. На 57-річного водія склали протокол та відсторонили від керування. І під час складання протоколу чоловік пропонував патрульним гроші – 1000 гривень, аби ті не притягували його до відповідальності. Поліцейські ж викликали слідчо-оперативну групу, аби та зафіксувала факт пропозиції неправомірної вигоди службовій особі. За цих вихідних він був залучений до виправних робіт, він вимивав усі автобуси автопідприємства, на якому працював. А сьогоднішнього дня, відповідно до вимоги департаменту транспорту, цей водій був звільнений з роботи. Плюс 1,5 мільйона доз вакцини CoronaVac для щеплення українців. А загалом Україна вже отримала майже 12 мільйонів доз вакцин різних виробників. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, наша держава одержала понад 4 мільйона доз у межах програми COVAX та майже 154 тисячі доз гуманітарної допомоги від країн ЄС. Ще більш як 7 мільйонів 600 тисяч доз придбали коштом держбюджету. За словами Ляшка, в Україні є все, аби до кінця літа зробити 10 мільйонів щеплень. Також очільник МОЗ нагадав, повний курс імунізації вакциною CoronaVac дозволяє подорожувати до Австрії, Фінляндії, Нідерландів, Іспанії, Греції, Словенії, Болгарії, Туреччини та Єгипту. Нові комунікації, енергоощадні вікна та двері, сучасні меблі й обладнання. У Кам'янському триває капремонт медичних закладів. Зараз масштабні перетворення у другій лікарні та відділенні отоларингології міської лікарні номер 7. Коли планують завершити реконструкцію та які лікувальні установи осучаснюватимуть наступними? Дивіться далі в сюжеті. За майже 90 років лікарня номер 2, яка обслуговує 28 тисяч мешканців соцміста та БАМ, не бачила жодного капремонту. Тому реконструкція давно на часі. Будівлю відремонтують як ззовні, так і зсередини. Підрядники замінять всі внутрішні комунікації, встановлять енергоощадні вікна та двері, відремонтують покрівлю, проведуть утеплення фасаду. Коли все приведуть до ладу, придбають нові меблі та медичне устаткування. Тут буде не тільки обновлена вся інфраструктура, нове отоплення, нові вікна, новый фасад, новая крыша, ну и приобретена новая мебель, новые
новое оборудование. Даже такой штрих здесь будет установлено, 21 кондиционер, которых тут вообще никогда не было. Підрядники зазначають, ремонтні роботи йдуть за графіком. Зокрема, оздоблення зробили вже на 60%. Зараз вони займаються покрівлею. Все закінчити і здати будівлі в експлуатацію планують до Дня міста, до середини вересня. Зробили вже внутрішні комунікації, тобто каналізацію, по отопленню вже на 70% роботи вже проведені. Зараз займаються ребята кришою, теж там вже все в самому розгарі. Працюють будівельники і в 7-й міській лікарні. Тут приміщення капітально не оновлювали майже півстоліття. Натомість щороку у лор-відділенні отримують допомогу 5 тисяч дітей та дорослих. Тому під час ремонту замінять всі інженерні мережі, комунікації, змонтують нове освітлення і закуплять меблі. Текучий ремонт, звісно, робили в течение там року, постійно підтримували роботоспособність. Але зараз вже це капітальний ремонт, вже старіша система тут. Буде все по-новому, нові комунікації, електричество, стіни, ну, все буде по-новому, ми дуже раді. Паралельно з модернізацією цих двох закладів у Кам'янському цьогоріч запланували капітально відремонтувати 10 відділень в різних лікарнях, а ще на День міста відкрити новозбудовану амбулаторію в селищі Романковому. Крім того, зараз фахівці готують проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію 8-ї і 9-ї лікарень. Ми плануємо ці лікарні також подати в наступному році на конкурс за счет фінансування Європейського інвестиційного банку. Я думаю, что мы уверены, что, скорее всего, мы все-таки этот конкурс выиграем и в дальнейшем будем также проводить вот такие вот полные реконструкции и остальных больниц нашего города. У міськраді кажуть, масштабні оновлення медзакладів стартували у 2019 році, коли лікарні передали з обласного у міське підпорядкування. Крім того, нещодавно Кам'янське виграло грант від Європейського інвестиційного банку. І у 2022 році розпочнеться термомодернізація 4-ї і 5-ї лікарень та основного корпусу дитячої міської лікарні. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Нові зупинки, павільйони, бордюри, водопропускні колодязі та дощоприймачі. У Павлограді розпочали реконструкцію найдовшої в місті вулиці. Дніпровська з'єднує береги річки Вовча, протяжність її 12,5 кілометрів. Дорожники приведуть до ладу пішохідні доріжки, тротуари, відремонтують міст через водойму та облаштують тактильну плитку для людей з інвалідністю. Наразі на об'єкті працюють 20 одиниць техніки та 40 дорожників. Після оновлення нова вулиця стане частиною національної дороги єдності «Стрий і Зварине». Зараз виконується фрезеровка старого асфальтобетону і в дальнейшем буде укладка два слої асфальтобетона. Асфальтобетон будемо укладати ночі із-за великого трафіку в даній вулиці. Вулиця Дніпровська в Павлограді – це важлива артерія, яка з'єднує не тільки саме місто від краю до краю, а ще й рухається цією дорогою вантажний транспорт, транзитний транспорт, пасажирський транспорт. Тому ремонт цієї дороги, яка не ремонтувалася вже 15 років, на сьогодні є реально важливим. Новий стадіон випробували футболом. У селі Придніпровському на Нікопольщині звели стадіон, на ньому трибуни на 300 глядачів. Поруч з полем – один корпус, всередині – тренерські, душові, роздягальні, медпункт та коментаторські. Місцеві спортсмени кажуть, раніше ганяли м'яча на звичайному майданчику, натомість тепер мають самодостатнє футбольне поле. Створені умови для занять легкою атлетикою. Нову арену відкрили товариське матчі. На полі зустрілися юні спортсмени Червоно-Григорівської громади та збірна облдержадміністрації. Після матчу футболістам громади вручили кубок та подарували новенькі м'ячі. Раніше було набагато хуже, в нас були горби, ми не могли нормально грати, а зараз набагато краще зробили. Тепер ми будемо їздити сюди тренуватися і, думаю, ми станемо набагато краще. Футбольные поля – это именно то, что дает возможность нам растить новые таланты в хороших условиях. Тут было пасовисько, и на данный час мы имеем такой современный стадион, где могут заниматься дети футболом, легкой атлетикой. То есть областная влада делает все для того, чтобы спорт развивался, спорт шел в массы.
Нагорода за грамотність у Дніпрі вишиванками та дипломами відзначили трьох містян, які краще за всіх написали диктант «Просто неба до Дня Конституції». Перевіряли роботи мовознавці та філологи. Організатори кажуть, результати порадували науковців, адже понад половина учасників експерименту припустилися лише негрубих помилок. Нагадаємо, 28 червня свої знання з української мови під диктовку відомого лінгвіста Олександра Авраменка перевіряла понад 1000 Дніпрян. Більшість людей написала диктант вдало. З мінімальною кількістю помилок, помилки були, за словами наших мовознавців і філологів, які перевіряли сам диктант безпосередньо, достатньо схожими. Тому всьому нашому місту, звісно, є над чим попрацювати. Я прийшла не за нагороду. А я прийшла, тому що мені було цікаво, що я по твоїй віці знаю і ще можу щось. У Дніпрі команда ДСНСники виборола срібло на змаганнях найсильніший пожежний рятувальник «Дніпро-2021». Золото здобули кияни, а от бронза – у надзвичайників Львівської області. Аж загалом на турнір приїхали команди із 16 областей. Два дні поспіль рятувальники долали фізичні та психологічні навантаження та ще й за температури плюс 35. Вогнеборці змагалися в повній екіпіровці, на швидкість підіймали 19-кілограмову скатку на четвертий поверх навчальної вежі. Потім чимдуж спускалися вниз та виконували вправи на силовому тренажері. А далі учасники прокладали пожежні рукави, гасили умовне полум'я та транспортували потерпілого – манекен вагою 80 кілограмів. Найсильніших рятувальників визначили у трьох категоріях. Рай для ласунів. У 2021 році на Дніпропетровщині збільшилось виробництво солодощів. Про це повідомляють в обласному департаменті економічного розвитку. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросло виробництво шоколадних цукерок, тортів та кондитерських виробів. І майже вдвічі – тістечок. Як народжуються смаколики, бачила наша Лада Донець. Тонни шоколаду, автомати з начинками, цукерки на конвеєрі та гіркувато-солодкий аромат у повітрі. Така атмосфера на найбільшій шоколадній фабриці у Дніпрі. Фасувальниця з 20-річним досвідом Лариса Новіцька розказує, шоколаду мласують у кілька прийомів. Спочатку очима, потім відчувають на смак. Наші конфети найвкусніші, ми їх всі любимо, самі кушаємо і іншим рекомендуємо. Фасуванню цукерок передує декілька етапів. Спочатку готують шоколадну масу. Какао-боби для цього закуповують за кордоном. Перш ніж знайти форму, шоколадна маса піддається темперуванню. Після цього шоколад стає більш твердим, а поверхня – і блискучішою. Тепер отриману масу можна змішати з фундуком, родзинками, кунжутом, мигдалем. Далі – формування солодощів. Шоколад повинен таяти у вас в роті, а не в руках. Але це така думка не стосується літу, коли на вулиці температура 40 градусів. На пакувальній лінії цукерки наряджають у блискучу фольгу. Так шоколадка чекає свого зоряного часу. Шоколад – то ціле мистецтво, каже шоколад'є Дмитро Левченко. Існує чимало показників його якості, але найголовніший – смак, кажуть на фабриці. За одну зміну там виготовляють до 10 тисяч коробок цукерок. Ми дуже багато продаємо в Восточній Європі, у нас є філіал в Польщі, представництво. Ми продаємо в Америці, в Канаді, в Чилі, це якщо говорити про Северній Америці, Южній. Продаємо в Юго-Восточній Азії, в Китаї і от навіть в Австралії. Шоколад дніпровської фабрики смакують у більш ніж 30 країнах світу. В Україні, кажуть, найпопулярніший – молочний. На Дніпропетровщині у 2021-му солодощів почали виробляти більше, акцентують в обласному департаменті економрозвитку. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилось на 36% виробництва шоколадних цукерок, на 16% тортів та кондитерських виробів та майже вдвічі виробництво тістечок. На Дніпропетровщині працює більш ніж сотня потужних харчових і переробних підприємств. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». З
спорту у власному дворі. У Дніпрі тривають дворові спортивні ігри, ініціатор яких – голова Дніпропетровської регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. 1 серпня понад 70 дітей разом з батьками з нетерпінням чекали початку змагань на спортивному майданчику будинку номер 42 на проспекті Поля. Тут пройшов четвертий відбірковий тур проєкту. Поки в Токіо весь спортивний світ з'ясовує, хто кращий, дніпровська дітвора не відстає. Закрили глаза! Закрили глаза і закритими глазами стоїть! Опа! Перший пішов! З 2016 року дворові спортивні ігри збирають сотні дітлахів та їхніх батьків у всіх районах Дніпра – від Тополія до Червоного Каменя. Різного віку і спортивного рівня підготовки. За словами ініціатора проєкту, голови Дніпропетровської регіональної організації партії ОПЗЖ Геннадія Гуфмана, цей проєкт не про спорт, а про дружбу. Возрождення такої, знаєш, дворової культури, культури дворового спілкування, дворової дружби, створення дворових команд, не тільки спортивних. Для нас это история, действительно, когда дети учатся дружить, общаться, создавать команды, создавать коллективы. Головний суддя змагань каже, головне не відірвати дітей від досягнень цивілізації, а зацікавити, щоб вони самі відклали гаджети. Тому заохочує власним прикладом. На кожні дворові ігри бере із собою сина. Семирічний Сашко бере участь у змаганнях вже п'ятий рік. Я радуюсь, що наконец-то наступив п'ятий сезон. Мені захватывает футбол, що там можна потренуватися, чуть-чуть побити м'ячом ногой. А дати мені, щоб своїми силами попасти дротиками вот это кружок. И этот проект как раз целенаправленно направлен на то, чтобы дети учились быть здоровыми, вести подвижный образ жизни, азартный образ жизни. И, конечно, учились знакомиться, общаться, формировать команды, ставить перед собой цели. Учасники дворових ігор на проспекті Поля 42 у Дніпрі спробували свої сили в дартсі, настільному тенісі та футболі. Найбільший ажіотаж серед учасників викликали додаткові дисципліни – перетягування каната і вис на турніку. І дітям, і батькам сподобалося так проводити вільний час. Метав дротики, ну і все. Я ще хочу поучаствовать в перетягиванні каната. Я люблю командну роботу. Ну, не знаю, мені цікаво просто узнати, хто сильніше. Мені приємно виігрувати. Дітей на змаганнях активно підтримували батьки. Участь у спортивних іграх, каже Наталія Самойленко, стала для них сімейною традицією. Ребенок дуже завжди в цьому році спрашивав: мама, коли у нас будуть соревнования? Тому що в прошлом году, по-моєму, не було за счет карантину, але діти ждуть дуже. За счет вот таких вот всяких как бы, занятий діти становятся дружними. Вот это вот дає їм, знаєте, понять сплочений колектив, як це в команді буде. То есть это очень важно для дітей. Дворові спортивні ігри проходять щонеділі на житлових масивах міста і до осені охоплять всі райони Дніпра. Дізнатися, де і коли пройдуть наступні змагання, можна у соцмережах та на сайті «Життя Дніпра». Мар'яна Лісовська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Журналістські водні перегони. У Дніпрі вже в шосте пройшла традиційна регата, учасниками якої стали працівники регіональних ЗМІ. На старт вийшли 25 суден з яхтсменами. Вітрильники взяли на борт понад 30 журналістів, операторів та монтажерів місцевих сайтів, радіо та телебачення. Кому у спину дув попутний вітер та хто отримав головний кубок турніру? Дивіться далі. Монтажер телеканалу «Відкритий» Ярослав Засоба каже, він за здоровий спосіб життя і полюбляє екстремальні види спорту. Участь у вітрильній регаті серед ЗМІ бере вперше. Зізнається, раніше ніколи на яхтах не ходив і йому цікаво випробувати свої сили. Вперше участвую в такому соревнованні. Вирішив поучаствовать, тому що це цікаво. Потому что это проводится уже не впервые, очень много участников было за все это время. И я думаю, мне это понравится, буду участвовать и в следующих годах. Втім, переважно більшість журналістів учасників регати вже досвідчені яхтсмени. І не один рік поспіль беруть участь у водних перегонах. Говорять, змагання заряджають позитивними емоціями і натхненням на цілий рік. Я як журналіст вже не перший раз приймаю участь в цій регаті. Це так гарно, що ми можемо поспілкуватися з колегами.
колегами, поспілкуватися з яхтсменами, отримати насолоду. І це дуже добре, тому що ось такий позитив він заряджає, він дає нам наснагу жити і як журналістам творити. Досвідчений капітан – це запорука успіху. Він не лише повинен знати, як впоратися із вітрилами, але й як керувати своєю командою. Злагодженість дій усього екіпажу – шлях до перемоги, певен яхтсмен Андрій Прокопенко. Повинна бути хороша погода, правильний вітер. Безусловно, повинна бути хороша яхта, матчасть. Дуже важливо, щоб капітан був опитний, хороший, щоб він знав, як правильно управляти командою. Ну і без команди один капітан на крейсерських яхтах нічого не зробить. Команда повинна виконувати чітко, швидко розпорядження капітана роботи з парусами. На акваторії Дніпра у вітрильній регаті змагалися 25 яхт. Кожні по два журналіста, які працювали на рівних з іншими членами екіпажу. Судді визначали переможців та призерів у різних класах яхт. Всі яхти стартують одновременно, але яхти розбиті, вони дуже різні, в різного розміру, різні конструкції, там, різні парусні вооруженості, тому вони розбиті на 6 різних груп, і зачет буде віддільний кожен в своїй групі. Плюс яхта, яка покаже найкращий результат по скорості, на по сумі трьох гонок отримає головний приз. Цьогоріч водну битву виграла і забрала головний приз яхта «Принцеса». Вона швидше за інших пройшла 3 дистанції і випередила суперників на 28 секунд. Як і во всіх професіях, журналістам теж необхідно займатися спортом і приобщатися до спорту. От ми нашим журналістським движенням це робимо. А ось екіпаж яхти «Теті» завоював 2 місце у класі «Мінітоники». Найбільше раділа успіху яхтсменка і кореспондентка одного з інтернет-видань Дніпра Юлія Клименко. Це взагалі таке мероприятие замечательне, яке ми чекаємо цілий рік, тому що тут можна зустрічати всіх своїх друзів, колег, журналістів і яхтсмена, з якими ми вже давно успіли подружитися. Переможці і призери журналістської регати отримали медалі, кубки і дипломи. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Як у тропіках, такою, за словами синоптиків, буде погода на Дніпропетровщині в перший тиждень останнього літнього місяця. Серпень буде спекотним, але от з короткочасними грозовими дощами. Подекуди навіть з градом, переважно на заході регіону. 7 серпня очікують невелику кількість опадів, але вони не суттєво змінять температурні показники. В день буде від 25 до 30 вище нуля, а ось ночі будуть прохолоднішими. Завтра ми очікуємо проходження атмосферного фронту і зливові дощі з грозами в можливих окремих районах град. Завтра 3 серпня. Температура повітря вночі 17-20, в день 25-30. Після проходження таких дощів вона суттєво не зміниться, тобто вночі теж буде 17-23, в день 25-30. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного останнього місяця літа і встигнути все, що не встигли за попередні 2 місяці. А от більше інформації читати на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.